За останню добу до обласної лікарні імені Мечникова привезли трьох поранених бійців. Двоє з них у тяжкому стані. Обидва чоловіки з Житомирської області. Обидва постраждали від мінометного обстрілу. В'ячеслав – службовець Збройних сил України. Постраждав під Мар'янкою. Він втратив око, а уламки від снарядів поранили серце, шию та живіт. Наразі боєць перебуває в реанімації. Інший військовий отримав тяжке поранення рук під селом Опитне. Лікарі роблять усе можливе, аби зберегти знівечені кінцівки. Двоє тяжело ранених, один з інфарктом. Боєць, один після осколочного ранення, крайне тяжелий. У нього тяжелейшее ранение головы, шеи, разбит поясничный хрящ, выбит осколком глаз. В настоящее время в реанимации. Врачи больницы Мечникова делают все возможное, чтобы ее спасти. Второй боец, одна рука под угрозой, большое ранение. Мы надеемся, что после благополучной операции он пойдет на поправку.